Добрий вечір, шановні глядачі телеканалу «Новий християнський». Я радий вас вітати в нашій студії в програмі «Я бачив Бога». Як завжди, ми запрошуємо цікавих особистостей. Сьогодні у нас не виключення, сьогодні у нас дуже цікава людина – Іосиф Самуїлович Зісельс. Це дисидент єврейського походження, це людина, яка очолювала конгрес Єврейський міжнародний конгрес, так? І, досить таки цікава особистість. Я дуже радий вас вітати і дякую, що ви до нас прийшли. Я знаю, що, по-перше, хотів би вам подякувати ще, знаєте, за що? За те, що ви, мабуть, один із небагатьох людей єврейської національності, який зробив для України багато. Да? Тому що оця російська пропаганда така злосна, що от ми, українці, ми нацисти, а там, де нацист, там Холокост, а там, де Холокост, там, значить, от це, знищували євреїв, і Бабин Яр це все українці зробили, і так далі, і так далі. І тут, ваш голос, він якби українців вивів з-під цього обвинувачення, і для мене це, наприклад, дуже цінно. Слава Богу, дякую вам за це. От. Дякую за таку позитивну характеристику. Ні, це правда, я сьогодні слухав. Да, добрий вечір. Я думаю, що це таке значне перебільшення моїх заслуг. Ми всі робимо те, що можемо. Те, для чого нас створено. І Зараз іде війна, і інформаційна ж війна, вона не закінчується. Так, звичайно. І це бажання росіян представити всьому світу українців як нацистів, як ворогів ізраїльського народу, як таких і націоналістів, які хочуть винищити всіх, крім українців. Це така зброя російська проти українського народу. Це велика частина гібридної війни, так званої. Ідеологічно. Але ми бачимо, що незважаючи на величезні ресурси Росії і у цьому напряму, бо Росія витрачає на свою пропаганду за кордоном 3 мільярди доларів на рік. Може і більше, може і менше. Мабуть, більше, так. Але вона витрачає, але ми бачимо результат. Демократичний світ все більше і більше на боці України. Тобто їм не вірять. Пропаганда вже не працює так, як вона працювала колись, і в совєтські часи, коли Совєтський Союз також багато приділяв уваги пропаганді. І тепер. Тобто потрохи до людства, ще не остаточно, доходить, що Росія просто бреше. Я пам'ятаю, як канцлер Німеччини, фрау Меркель, вперше була просто вражена, що, виявляється, Путін її збрехав. Ми до цього звикли, що очільники Росії брешуть завжди, навіть тоді, коли це не потрібно. Вони звикли так брехати і своєму народові, і всім решті, що вони завжди брешуть. І нарешті це стало проявлятися на Заході, що це дійшло вже до краю. І ця війна відкрила ще, на жаль, не всім, але багатьом очі на те, що робить Росія, і, зокрема, на цю пропаганду, на цю гібридну війну, що це брехня. Я читав, що ви навіть колись на звинувачення президента Ізраїля відповіли, що йому потрібно вибачитись перед українцями за ці звинувачення. Це важливо розуміти контекст. Угу. Я тоді трохи закопився цим конфліктом, занадто погорячкував, але перша реакція була повністю адекватна. Президент Ізраїлю, виступаючи у нас в Верховній Раді, це було в 2016 році, тобто йшла вже війна. Вже війна йшла. Да. Він сказав, що Бабин Яр, це була річниця Бабиного Яру у вересні 2016 року, він сказав, що у Бабиному Ярі там ОУН, чи УПА, українці розстрілювали євреїв разом з німцями. І я в цей же вечір, виступаючи на радіо, сказав, що це не відповідає дійсності. Вчені давно вже з'ясували, що в Бабиному Ярі оці два страшних дня, 29-30
вересня, ось якраз річниця. Ну, чергова річниця була зараз, да. Не було українців від слова взагалі. Там була команда 4А, інзацгрупа 4А, це приблизно 150 есесівців, німців, арійців, бо інших не брали в гвардію. І там були два німецьких поліцейських батальйони. Німецьких? Так. Да. Стояли в оточенні, щоб люди не втекли. А безпосередньо розстріл вели оця команда 4А, інзацгрупа. Ось. І в архівах німецьких, в інших, взагалі, ані слова нема про українців. А от це... Більш того, да. Я вам скажу, в мене взагалі інший погляд на всю цю історію Другу світову війну, на участь там тих чи інших. Чому пропаганда російська, а перед тим совєтська, і не одразу, а десь починаючи з другої половини 50-х років, переключила свою увагу на участь, нібито, участь українців у Голокості. Тому що йшла війна внутрішня з УПА. Так. З УПА я знаю деяких упівців, які до 62-го року... І вони не могли їх здолати. Так. Да. І це так їх злило, це так їх вражало совєтську владу, що вони вирішили посварити. Було багато критичних матеріалів в цих сатиричних журналах совєтських, там «Перець», про те, що сіоністи і націоналісти разом проти совєтської влади. Ну, це була зрозуміла їх пропаганда також. Але я про це думаю інакше. Ті люди, які без сумніву у 41-му році, чи десь там у 39-му, хто де, да, почали співпрацювати з нацистською Німеччиною, яка безумовно була ворогом і українського народу, і інших народів, які були складовими частинами совєтського народу, вони, їх не можна називати українцями. Бо якщо нам кажуть, що деякі бельгійці співпрацювали з нацистами, що мається на увазі? Що це були громадяни Бельгії. Бельгії. Французи були громадянами Франції, голландці були громадянами Голландії. України як держави не було. Тобто тут іде... Був совєтський чоловік. Да, підміна понять. Це були совєтські люди, які виховані були там від 18-го року, від 17-го і до 41-го у Совєтському Союзі. І саме вони пішли на співпрацю. Вони... Це були люди, які були жовтенятами, піонерами, да, комсомольцями, да, і комуністами. Їх підвели до того, що вони стали співпрацею з нацистською Німеччиною. Це совєтські люди. Тому я кажу, називайте цих поліцейських, поліцію, які були місцевою, не українською поліцією, допоміжною, навіть вона так, а ви називаєте це совєтською поліцією, бо це були совєтські люди. Це, бо там були, до речі, і польські громадяни колишні. Називайте їх польською поліцією, бо поляки і громадяни, які проживали в Польщі, були деякі, не так багато, як росіян, наприклад, більше всього співпрацювали з нацистами росіяни. Але це Росія тому і робить такий пропагандистський наступ, щоб прикрити це. Да? Прикрити те, що росіян було набагато більше. Які цифри? Стільки було совєтських граждан, які працювали з Германією? Ну, я не дослідник. Є цифра, що було 5 мільйонів військовополонених. Російської армії, совєтської армії, Німеччину захопила. З них близько 2 мільйонів, якщо я не помиляюся, в тій чи іншій мірі співпрацювала з німцями. Це багато. Так. І якщо там була одна дивізія, яку називали українською, так? Галичина, а потім вона стала першою українською, то в російській було 5 таких дивізій. Була армія Власова, тобто було набагато більше. Співпраці. Да. І, до речі, вони також приймали участь в репресіях проти місцевого населення. А вони переводять погляд тільки на українців. Да. Так я ж кажу, вони також, не можна сказати, що це росіяни вбивали місцеві. Ні, це були совєтські громадяни, так, російського походження. Бо такої держави, як Росія, тоді також не було. Був Совєтський Союз, який довів своє населення до такого стану, що велика частина, мільйони, співпрацювали з ворогами Совєтського Союзу.
колективізація, репресії масові, 30-ті роки, захоплення Західної України, Західної Білорусі, Прибалтики. Все це привело до того, щоб Совєтський Союз сам породив ненависть до себе у багатьох цих народів. А от фільм режисера Лозниці, якщо я не помиляюсь, і там так десь показано, що там українці брали участь в цих розстрілах. Да. Це є. Це замовний фільм? Це брехня. Це замовний фільм? Це замовний фільм, знятий, якщо я не помиляюсь, на гроші цього російського олігарха Михайла Фрідмана. Отого, що очолював цей проєкт російської Бабиному Яру. І він зараз існує, цей проєкт, російський проєкт меморіалізації Бабиного Яру. І це на замовлення Росії, Путіна, зокрема, і його там підлеглих, які кураторами були. Війни. Ну, це така думка. Вони вбивали, а ми тут якби пам'ятник поставимо. Це брехня. Я знаю добре цей фільм, я знаю Лозницю, він здібний режисер, але він може зманіпулювати документальні кадри так, щоб довести все, що завгодно. Там просто стоїть заставка, там нема українців, не показані, які вбивають євреїв Бабиного Яру, але стоїть заставка, що вони вбивали. Це брехня. Жоден архів не доводиться. Зараз він зробив ще один фільм. «Київський процес» документальний. Це по матеріалам тої надзвичайної комісії, яка працювала в 44-му, 45-му, 46-му роках. І був «Київський процес» по колаборантах тих совєтських громадянах, які співпрацювали з нацистами. Там було не так багато засуджених. Я не пам'ятаю, скільки, я не дуже добре знаю. Але він зробив цей фільм на такі ж гроші, на мій погляд, російські, для того, щоб цими фільмами і ще різними фокусами довести, що українці були. Тепер, коли почалася ця широкомасштабна агресія, яку Путін обставив як денацифікація України, зрозуміло, для чого це все робилося. Так, щоб довести, що українців треба денацифікувати. Так, так. Це висосано з пальця. От ми є, наприклад, неонацистські угрупування усюди в світі. Ну так, вони є. І в Україні вони є. Такі. Ну, менше, ніж в Росії, але є. І я колись виступав в кризовому центрі медіа і приводив приклад. Це було в часи АТО, коли була війна на Донбасі. Я приводив приклад, що по наших підрахунках з української сторони, зокрема в Азові, да, є 30 чоловік, яких можна якимось чином вважати неонацистами. В основному молоді люди. А з російською було в армії, яка воювала на Донбасі, близько 200. Так про що ми говоримо? Так. А ось ви казали про пропаганду російську, антисемітську. Вона була дуже дивна. Вона була двох напрямок, які протирічили один другу, іншому. Одна частина пропаганди, більше, була розрахована на людей старшого віку, і вона стверджувала, що захопили владу в 14-му році України неонацисти. Так. Так? Це для того, щоб люди старшого віку відсахнулися від української цієї революції, до єдності. А друга частина, яка розповсюджувалася і на Донбасі, і в інших частинах України, була про те, що владу захопили сіоністи, євреї, для того, щоб підкорити Україну. Це більше було розраховано на молодь українську. Але і саме, що головне, що всі ці ролики, вони виходять російською мовою і виходять з Росії. Да. Виключаючи одне одного. Да. Ну, ми ж казали вже, про це не варто уваги, бо ми бачимо, що світ все вже не вірить. Якщо Ви знаєте, варто, не варто, вірити. Але ж багато переглядів, люди дивляться цю всю дурню. Ну, дивитися не значить вірити. Мало на що ми дивимося. Ну, згоден. Добре. Ну, от таке явлення в світі, як антисемітизм. Чого я за це питаю? Тому що, ну, ми, як християни, як протестанти, знаєте, в нас чітке вчення є з того приводу, що нам потрібно благословляти євреїв. До речі, я вас благословляю від серця. Дякую. От. Чому? Біблія каже, що якщо ти благословляєш єврея, то Бог благословить тебе.
Якщо ти його проклинаєш, то Бог прокляне тебе. Ну, це 12 глава Буття, перші сторінки Біблії, це стосувалося Авраама, це благословіння Боже, воно таке є. І дійсно, єврейський нарід, ну, дуже багато талановитих, мудрих людей, нобелівських лауреатів, людей, які, ну, двигали світ вперед. Це так воно є. Щось Бог згори єврейському народу віддав, да? І от спочатку, у 90-х років, почались такі молитви, що, ну, ми молилися, просили пробачення за антисемітизм в українському народі зараз, да? От як ви вважаєте, це явище, от звідки воно з'явилось? Воно ж було, при царі було, да, це можна довго розповідати, бо антисемітизму вже якнайменше 1000 років. Я думаю, що більше. Ні, не більше. Не більше. В першому тисячолітті, після Христа, так, народження, в світі не було антисемітизму. Чому? Бо було таке відношення, як ви кажете, що це євреї – це свідки Христа. Так. Вони вийшли звідти, де він народився, де він загинув, де він воскрес, і тому їх треба берегти. Це було перше сторіччя нової ери. З'явився антисемітизм десь на переході від першого тисячоліття до другого, з розвитком церкви християнської, католіцизму, зокрема, коли влада перейшла до певних осіб, там пап і інших, які використовували, вже почали використовувати це заради хрестових походів. Це було якраз перед тим, як почалися хрестові походи. Вони були для того, щоб звільнити Палестину, туди не було слова Палестину, цю землю, де народився Христос, звільнити від арабів, від турків і повернути це християнському світу, бо християнський світ на це, як тоді говорили, заслуговує володіти цією землею. Ну, чим це закінчилося, ми знаємо, багато загиблих, багато нещастя було, але по дорозі до Єрусалиму, майже усюди, де проходила ця армія хрестоносців, здійснювалися єврейські погроми завдяки оцій пропаганді. Тобто вже відкинули, що це свідки життя Христа, а акцентували увагу на те, що це вбивці Христа. Пропаганда. Тоді також була пропаганда, просто вона тоді йшла не через соціальні мережі, не через газети і телебачення, вона йшла через церковні обмовини. Проголошувалася в церквах. І благословлялося військо християнське, щоб вони це робили. І ось звідти почалася ця ера антисемітизму. В чому тільки євреїв не звинувачували? Спочатку було, коли вірили в злих духів, у чаклунів. Угу. Да? Середньовіччя – це звинувачення в чаклунстві євреїв. Їх спалювали на хрестах. Спеціально влаштовували дискусії між рабинами і священниками, щоб по наслідкам цих дискусій переслідувати євреїв і спалювати їх на вогнищах. І так дійшло до того віку, до 18-19, коли вже був вік просвітництва, і люди вже не вірили в чаклунів. Тоді з'явилися нові. Ну, їх звинувачували в епідеміях теж. В епідеміях це ж також як чаклунів. Да. В отруєнні колодязів. Колодязів, так. У всьому. Що це вони рознесли заразу, чому і все таке. Але на рубежі 18-19, коли виникли держави в сучасному розумінні слова, в Європі, їх почали звинувачувати у зраді інтересів держави. У всіх війнах їх зраджували як шпигунів, тобто їх звинувачували як шпигунів, які працюють на іншу державу. Тобто від епохи до епохи змінювалися культурні коди, мова з ненависті змінювалася, але об'єкт залишався той самий. Це були євреї. Ну, а з другого боку, як цього можна було запобігти? Вони були інші, будь-де. В Європі, в Східній Європі, в Україні. Вони були чужі. Вони були інші. Ну, вони зберігали свою ідентичність. Вони зберігали свою релігію, і вона не була християнською. Вони зберігали свою навіть одяг, як вони одягалися. Вони
свій фенотип, зберігали бороди оці, пейси і так далі. Тобто вони по всіх параметрах відрізнялися. Головне – по соціальних. У них була інша соціальна роль. Бо євреї в багатьох місцях Європи, і, зокрема, в Російській імперії, були позбавлені права володіти землею. Ти не володієш землею, ти не можеш її обробляти, ти не можеш жити за рахунок цього, то тебе витісняє влада і ті закони, які тоді господарювали, вона витісняє себе в певну соціальну нішу. Ти стаєш тим або ремісником, або торгівцем, або фінансистом, тобто те, що не було заборонено. І ці різні соціальні ролі основного населення, християнського, європейського, розділення цих ролей приводило до ще більшої ненависті. Бо ми займаємося на землі, а вони на нас спекулюють і так далі. Це були просто іншими словами те саме, що чаклунство, те саме, що інші речі, що які використовували проти євреїв. Таким образом, ця історія тисячолітня. Але ми дійшли все ж таки до того, що в країні, яка дуже довго вважалася дуже антисемітською, в Україні, в основному вона вважалася такою із-за пропаганди. Пропаганди російської. Совєтської. Але дійсно щось було. Бо було християнство. Християнство було. І професор такий є Іуда Бауер в Єрусалимському університеті, він сказав, що антисемітизм – це культурний ход, ход західної християнської цивілізації. Ну, зараз цього ж нема. Так. Ну, це ж сучасний вже час. Це було сказано років 40 тому. Ще до папської були на користь євреїв, до протестантських документів про євреїв. Бо світ модернізується. І залишатися в тому стані, в тому відношенні до найбільш постраждалого у Другій світовій війні народу було вже неможливо. І це привело до змін у релігійних колах. Протестантство і католіцизм відріклися від антисемітизму, а православ'я залишилося. Православ'я. Досі. Російське православ'я досі залишилося таким. І ми отримали в результаті, що після того, як Україна стала незалежною країною в 91-му році, після того, як євреї внесли свій внесок у звільнення України, у боротьбу, зі мною разом були в дисидентських колах і інші євреї. Я був не єдиний тоді. Привело до того, що, як каже мій друг Мирослав Маринович, відомий дисидент, віце-ректор Українського католицького університету, що в 91-му році у українців, у більшості, змінився образ майбутнього. Вони отримали свою державу, вони стали хазяями цієї держави, і в них змінився томофор образ майбутнього. В Російській імперії різні народи, Прибалти, Кавказ, Молдова, Україна, євреї, конкурували один з одним. Імперія – це завжди конкурентна боротьба біля трону. Хто ближче, той щось отримає. Бо все міг дати тільки імперський трон. Ніхто інший не міг нічого дати, ніяких прав, ніяких прибутків, нічого. Тільки була конкуренція. Ну, це виливалося, зокрема, в ті погроми, які були наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. І от відгуки були ще й далі. Під час громадянської війни. Це все було те, що було накопичено в імперії. Але коли українці стали незалежною країною, в них змінився образ майбутнього. Вони тут хазяї. Ну, можливо, їм не подобається влада, але це їх країна. Без сумніву, це їх країна. І в цьому іншому образі майбутнього нема місця для антисемітизму. Їм не треба конкурувати з євреями. Багато євреїв виїхало, 90% виїхало. Багато загинуло, половина загинула в Голокості. Євреї перестали з українцями конкурувати. І це дуже важливий чинник різкого зменшення оцього рівня антисемітизму. Ще в 90-ті роки, а ми працюємо з цим професійно, наші експерти за цим слідкують, бачать, рахують. Україна тепер в Європі країна з
ледве не самим меншим рівнем антисемітизму. Ну, це, мабуть, є одне з завдань Світового єврейського конгресу, да? Дивитись на ту ситуацію, яка завдання в світі зараз. Конгресу, можливо, це слідкувати за ситуацією, там бити в дзвони. Якщо можна, ще кілька слів про завдання конгресу. Ну, Світовий єврейський конгрес, я там є віце-президентом, да? Він бачить свою роль в певному координації дій всіх єврейських общин в світі. Крім Ізраїлю. Він не займається Ізраїлем, він займається діаспорою. А євреї живуть там в більш як 100 країнах. І всі ці ячейки, всі ці організації, і наша, зокрема, входимо в Світовий єврейський конгрес. Я там представляю Україну. Там хтось представляє Росію, хтось Молдову. Ну, не країну, а єврейську общину цієї країни. Там дуже важливу роль надається різним питанням, наприклад, і релігійним питанням єврейським, що була свобода віросповідання. Це важливо, бо не буде свободи віросповідання, і євреї не зможуть проповідувати свою релігію серед своїх. Бо у євреїв заборонено проповідувати серед інших народів. Серед своїх, будь ласка. Далі. Важлива дуже роль боротьби з антисемітизмом у єврейського конгресу, бо він бачить всю картину світу, і там, де виникають певні проблеми з антисемітизмом, зараз вони є дуже сильні у Західній Європі, і в Америці, в Канаді навіть є. Це правда. У нас просто на два порядки менше проявів. Не знав за Америку. І вандалізму, і нападів на ґрунті ненависті. На два порядки менше, тобто в 100 разів менше у нас в Україні. Ну, вся Східна Європа, до речі, відрізняється якраз низьким рівнем. Ну, я маю на увазі демократична частина Східної Європи. Низьким рівнем антисемітизму. Чого не можна сказати про Росію? В Росії, як це завжди було, все йде з голови. Якщо їм потрібен буде антисемітизм, вони його раз і включать. Він їм був не потрібен, поки що вони його не включали. Але вже є певні такі погрозливі елементи, які кажуть, що вони можуть його включити. Вже звинувачують там у нелояльності певних. У Ізраїль звинувачує, що щось не так він себе поводить. Хоч Ізраїль дуже бережеться, щоб його не приписали там, в екстремістські там, проти Росії які організації. У Ізраїля своїх проблем достатньо, їм не потрібні ще проблеми. І з Росією. Хоча Росії в Сирії там просто армія стоїть на кордоні. Це велика проблема для маленької країни. Да. Тому ось це завдання Світового єврейського конгресу – підтримка Ізраїлю. В будь-якому. Підтримка уряду Ізраїля в його різних проявах, в різних заявах, в політиці Ізраїлю, і внутрішній, і в зовнішній. Більше у зовнішній. Так що це таке невелике коло питань, яке турбує Світовий єврейський конгрес. Скажіть, от згідно з Біблією, да? Мабуть, згідно історією, євреї – обраний народ. Ви з цим згодні? Дивіться, я не можу сказати, згодний я чи не згодний, бо я не оперую такою категорією. Я по освіті фізик-теоретик. Я в деякій мірі те, що називається перфекціоніст. Я люблю точні формулювання. Дуже поважаю точне формулювання, до якого не можна причепитися, яке не допускає різних інтерпретацій, різних толкувань. Ось так. Що таке обраний народ? Що таке обраний? Те, що це по релігійних джерелах, по Торі, тобто по старому заповіту, це так. Але я просто не оперую цими формулами. У євреїв дуже складна історія, але вони змогли зберегти себе, свою релігію, свій там образ життя, відданість тій землі, звідки вони пішли. Не всі. Багато асимілювалися дуже. І просто їх нема. Щезли. Це як у тому вигнанні з Єгипту, коли євреї вийшли з Єгипту там 3000 років тому. Не всі ж вийшли з Єгипту. Вийшло по різних релігійних підрахунках 600 тисяч сімей
2 мільйони, кажуть. Так, да. А решта залишилася і асимілювалася. Просто щезла. Розчинилася серед багатьох єгиптян і інших народів, які там перебували. Так що те, що всю свою історію євреї борються за збереження себе, своєї ідентичності, в основному релігійної, бо це їм дає можливість продовжувати все в історії. Це їх зберегло і під час Голокосту великою мірою, але я би не став перебільшувати оце висловлювання про обраність. Його можна використовувати в обмежених таких рамках, але я просто їм не оперую. Я розумію, чому так було, чому відомо прислів'я, що все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ось це. Євреї – це демонстрація цього принципу. Якщо б їх вбили нацисти, нічого б не допомогло. Ну, дивіться, Гітлер, він цю теорію проштовхував про арійську націю, расу, що вона вища, да? І тут десь якась конкуруюча нація. А це розрахунок. Німці ж дуже прагматичні люди. Да? Те, що переміг нацизм, це окреме дослідження. Це дуже важливо зрозуміти, чому в цій країні. Будь-яка авторитарна і навіть тоталітарна влада, тобто яка використовує масове насильство, зацікавлена в тому для пропаганди, бо що таке авторитарна влада? Це брехня і насилля. Так. Два чинники – насильство і брехня. Вона потребує для брехні, вона потребує для насилля ворогів – зовнішніх і внутрішніх. Євреї дуже зручні, як внутрішні вороги. Вони відрізняються, як ми вже з вами говорили, від місцевого населення. У них інша релігія, інші соціальні ролі. І це дуже легко перевести, і в них нема своєї держави. Не було. Ну, і ще тим більше, Гітлер же завжди казав, що от єврейство і комунізм – це одне і те ж. Він так завжди казав. Ну, мало що казав Гітлер, мало що казав Сталін. Ну, два негідника схопилися в цьому двобої, а народи страждали від цього. Мене не так важливо, що люди говорять, важливо, що вони роблять. З остаточним вирішенням єврейського питання – такий термін є. Німеччина поводилася прагматично, але досить обережно. Вона використала його в 30-ті роки для роздмухування міжнаціональної ворожнечі, щоб мобілізувати німецький народ проти внутрішнього ворога євреїв і проти зовнішнього, який також частково був єврейським. Там капіталісти і так. Комуністи. І комуністи. Які дійсно багато було євреїв в 20-ті роки. Вже в 30-ті було набагато менше, але все одно були. Але ж не можна ототожнювати комуністів і той лад, який був в Совєтському Союзі. Але це було. Я стосовно того, щоб благословіння і слова «обраний народ», коли ми знаємо реальних історичних постаті, які зробили багато зла, злочинів багато, як проти свого народу, так і проти інших, то я бережуся ось таких висловлювань. Таким чином, німцям це було потрібно для згуртування німецького народу і його направлення на інші народи, бо світова війна, переділ колоній – це було те, що було зацікавлено після поразки у Першій світовій війні німецькі еліти. І, зокрема, і вони народу нав'язали також це. Народ був до цього готовий. Бо поразка була дуже болісною для німецького народу, який вважав себе великим народом, також імперією певним чином. Чому ні? І зіграв на цій поразці, ну то приниження цьому, нацисти роздмухали ось цю пропаганду. Але вони вдавалися до насилля, але не тільки для євреїв, і до комуністів, і до інших речей, до гомосексуалістів, до ромів. Є багато груп, які переслідувалися німцями, нацистами на підставі расової теорії. Це була расова теорія, повинна була проявлятися в тих чи інших вчинках. І ось це важливо. Але до
реального початку Третьої світової війни, Другої світової війни, перепрошую, не було масового знищення єврейського населення. Я зустрів в Пшемишлі, да, на кордоні майже, перші масові розстріли, тобто, ну, масові не в розумінні Бабиного Яру, а там десятки, сотні людей, у 39-му році, коли Німеччина захопила Польщу з того боку, а Росія, той Совєтський Союз, з цього боку. І там є частина, перемишля з цього боку Сяна, річка Сян, де вони перескочили річку німці, а потім відступили, бо це по договору було совєтською. І ось на цій стороні я був і бачив ці могили, кого вони розстріляли швидкоруч. Бо тільки прийшли, знали, що треба буде відступати, вони їх повбивали. Але табори були вже тоді, але вони ще не працювали так на винищення, як потім. Остаточно вирішено було це питання в 42-му році, в січні. Так звана Ванзейська конференція, керівництво Німеччини, яке вирішило, що євреїв треба винищити. І цим також планувалося об'єднати німецький народ. До того були спроби, і це дуже важливо знати, бо це мало хто знає, крім деяких дослідників. Є лист 40-го, здається, року від Міністерства внутрішніх справ Німеччини, відповідного відділу, да, до наркомату Совєтського Союзу з питанням, що ось ми пропонуємо забрати з тих територій Східної Європи 1,5 мільйона євреїв і переселити їх в Совєтський Союз, там, у східні райони. Тобто у Совєтського Союзу була можливість спасти, врятувати 1,5 мільйона євреїв, а можливо і більше. Бо можна було би і більше забрати. І вони цього не зробили. Ну, вони ж тоді цілувалися з Гітлером, це ж було таке. Ні, так тому вони і написали листа, що цілувалися. Були хороші стосунки, вони були союзниками. Я пропонував, візьміть там, поселіть себе в Сибіру, бо знали, що там табори, каторги, ссылки, і заберіть їх туди. Можливо, вони хотіли, щоб Совєтський Союз довів їх до знищення. Ну так, да, це можливо так було. Але так не сталося. Тому в Голокості загинуло 6 мільйонів європейських євреїв. Так, да, це багато. Пане Йосиф, скажіть мені, будь ласка, може я вас дурню запитаю? Ну, запитаю все одно, чому? Тому що, ну, знаєте, от християни дуже часто ведуться на оці, знаєте, теорії змови якоїсь такої. Ну, не тільки християни. Ну, багато хто з християн, да, ведуться на ці багато хто взагалі. Да, конспірологічні ці теорії, да, і от, да, там дуже часто от єврейська змова, да, що от євреї захопили, і ну от гуляє по інтернету ця історія про те, що от Україна, вона повинна стати там другим Єрусалимом чи другим етім. Я розумію, що воно таке трохи смішне, але, ну, скажіть свою думку кілька слів. Яка тут може бути думка? Все це абсурд і не відповідає дійсності. Я це можу знанням справи сказати, бо я віце-президент Світового єврейського конгресу. Нічого подібного, близького, навіть на один грам нема в цій конспірології. Ну, я з вами, як сказати, у мене немає питання цього. 20 років назад тому, коли в Україні ще трошки був рівень антисемітизму, невеликий, але був ще. Мій один побратим, українець, який сидів в таборах, і тоді було відродження українське, і деякі українці тоді пішли також цим шляхом. Антисемітизм, звинувачування там євреїв. Я був в нього вдома, і він мені розповідав. Ми дуже в хороших стосунках були. Він сидів, я сидів. Він знав, що я єврей. І він мені говорив, ай не кажіть, ось є така змова. Є, я бачу це в різних проявах. В літературі, в житті. Бачу, що є налаштованість, є така змова в кулуарах десь, єврейська змова проти, зокрема, українського народу. Я йому сказав, дивись, якщо є змова, то я її частина. Ти мене знаєш багато років.
Ми допомагали сім'ям, коли ми сиділи, вони сиділи, моя сім'я їм допомагала, їх сім'ї. Я сидів, вони нам допомагали. Тобто це було десятиріччями, така підтримка була. Я кажу, ти мене знаєш добре і давно. Якщо ти вважаєш, що є така змова, вважай, що я є її частиною. Я тоді ще не був віце-президентом Святого Конгресу, але був членом такої ради Великої Святого Єврейського Конгресу. Я з 91-го року от є таким. Я кажу, ну що, ти зробиш? Ну, він так. Так і не вирішив, вірити і не вірити. Але це повністю абсурдна точка зору. Ну, дай Бог, щоб у єврейського народу була змова зробити Україну процвітаючою, багатою і вільною. Ну, і такого не може бути, і такої змови не може бути, бо Україна, на жаль, дуже далека від національних інтересів Ізраїлю. З Ізраїлю проблема виживання на Близькому Сході, так, де в нього 200 мільйонів ворогів навколо нього, які не просто хочуть там поневолити, а просто знищити хочуть. І оце загроза знищення дуже мобілізує. Зробила сильною державу, так? Да? У них не було іншого виходу. Або ти стаєш сильним і б'єш своїх ворогів, або ти щезаєш земля. Просто з лиця землі зникаєш. Оце їх мобілізувало. При всіх протиріччях всередині ізраїльського суспільства, політичних, соціальних і інших, це їх згуртовує. Це ми бачимо, коли починається якась війна, а по світу багато ізраїльтян є, живе, більш мільйону, вони повертаються і стають до лав армії. Це є таке, і стільки я спілкувався з євреями, і був в Єрусалимі, був в Ізраїлі. Видно їх патріотизм дуже сильно. В минулому році, коли була велика міграція звідси, там 5-6 мільйонів виїхало з України через західний кордон, 1,5 мільйони повернулися. Студенти, ті, хто працювали, вони повернулися боронити Україну. Свої сім'ї, свої дома. Я сказав, о, це початок того, що ми трошки вже схожі на Ізраїль. Коли люди не тільки біжать, коли страшно, коли війна, але й повертаються, щоб захистити свою країну. І це дуже важливо. Це якраз трансформація ідентичності нашого народу, я маю на увазі народу України, у інших проявах вже, не так, як це було колись. Дякую. Ви вибрали такий шлях. Шлях захищати слабких. За це ви сиділи два рази у в'язниці, да? Да. Ну і так, це ж не така вже легка робота захищати слабких. Да? Чому? Якраз вона приємна дуже. І як я жартую, людина, яка відчуває себе сильною, повинна захищати слабких. Ну це ж не легка робота, це важка робота. Так, але це ж це відповідь. Ну, знаєте, давайте так скажемо. Це відповідь на запит, так? Я працюю 30 років з наркозалежними людьми. Да. І у мене дуже багато проблем із-за цього. Тому що, ну, ви знаєте, ці люди, знаю. Це кримінал, це пов'язано з поліцією, з прокуратурою і т.д. і т.д. І я розумію, як це важко. Знаєте, я вам скажу так, я без Бога я б цього ніколи не робив би. Да? От ви, захищаючи людей і допомагаючи людям, ви звертались до Бога? Ви відчували його якусь підтримку в своєму житті? Ну, дивіться, я би трохи переформував те, що ви сказали. Бог вам дуже допомагає робити те, що ви робите. Так. Ми знаємо, що і люди, і нерелігійні, які багато допомагають іншим людям. Згоден. Так. По-перше, наші рабини кажуть нам, що ми всі релігійні. Усвідомлюємо ми цього, не усвідомлюємо. Я не вважаю себе релігійною, ортодоксальною людиною. Але я вважаю себе, в Ізраїлі є такий розподіл, що є релігійні, даті, є традиційні, масорті. Про атеїстів взагалі не кажуть. Вважають, що в Ізраїлі їх немає. Так ось,
я вважаю себе традиційною людиною. І незважаючи на свою освіту, фізика, да, мені Бог не заважає. Я так скажу. Я допускаю його існування, я до нього звертаюся інколи. Я, звичайно, вважаю, що у нас у всіх з вами разом, і не тільки з християнами, але й з іншими конфесіями, є один тільки Бог. Я не бачу багатьох богів. Один Бог, просто кожен з нас іде своєю стежкою до цього Бога. І ця стежка – це просто різні конфесійні ознаки. Одна більш крута, друга більш зручна і так далі. Але всі, що ми можемо сказати, що ми всі п'ємо з одної дужки, кожен своєю кружкою. І форма нашої релігії – це ось ця кружка. А рідина для всіх одна. Оце рідина, яка є, ну, деякі називають благодаттю, православ'я, наприклад, деякі інакше, але це все одно. Людина релігійна, мене колись це дуже цікавило ще у 70-ті роки, коли я спілкувався з підпільними організаціями релігійними, зокрема з баптистами-ініціативниками, з п'ятидесятниками, яких дуже переслідували, з єговістами. Да. Я питав, я був молода людина тоді, я питав, що от як вам, що вам ближче? Людина релігійна, віруюча, але іншої конфесії, або людина, яка не вірить в Бога? Він сказав, іншої конфесії. Це мені ближче. І це дуже важливо було для мене зрозуміти, що релігійні люди мають додаткові внутрішні механізми для того, щоб утримувати себе, сім'ю, народ і все людство на поверхні, не дати цьому затонути. І це завдяки тому, що є віра у Бога. Кожен це розуміє по-своєму, але ця віра – це є такий стрежень всередині людини. І такі хлопці, які я бачив у місцях ув'язнення, я бачив, як вони відрізняються від інших невіруючих. Вони мали цей стрежень. І це їм допомагало винести ось ці всі тяготи того життя у неволі. Тобто вони духовно були вільними, бо в них був Бог. Ви можете сказати, що в деяких випадках ви відчували керівництво Боже в своєму житті? Ну, більш того, коли було тяжко в ті роки, я звертався до нього, я молився. Так, як я вмів, я сам придумував як, бо я не знав цих ортодоксальних молитв правильних. Я і зараз інколи роблю. Коли я в Ізраїль, я приходжу до стіни плачу в Єрусалимі. Тільки хотів запитати. Так, да, я приходжу і молюся там, біля стіни плачу. Це буває не так часто. Ну, я кажу, я не потребую щохвилинного контакту такого. Але ось, ви ж самі згадали, я, мої дві останні книжки, це показує мою залежність від Бога. Так, до речі, у вас чотири книжки, і дві з них, вони починаються з... Да, з псалмов. Це слова з псалмов. І дехто вважав, що це така претенціозність. Претензія. А я кажу, ні, це приниження, бо завжди важливо себе обмежувати. Так. Ти можеш вважати себе там великим, навіть якщо ти сильний. Як я казав, сильний повинен допомагати людям, які слабкі. Я відчуваю цю потребу, але це я вважаю від Бога. Амінь. Слава Богу. Бог мене на це наставив, дав мені силу, бо я не знаю, звідки вона ще могла взятися. Для того, щоб допомагати іншим людям. І це важливо. Тому я ось ці дві книжки останні свої назвав словами із псалмів, бо щоб показати, що в мене є відчуття, що я не один в цьому світі, що є той, хто допомагає мені, чимось керує, контролює мої помисли, так і називається. Друга, четверта книжка «Розсуди мої помисли». Так. Тобто я відкритий перед тим,
тою силою перед тим Богом, щоб він контролював і не давав мені збочити з цього. Дякую вам. Дуже дякую. І ще раз нехай Бог вас благословить. Дякую. Живіть 120 років, як Моїсей. Так. От. І зверніться, якщо у вас є що сказати таке от від серця для наших глядачів. Ну, цей досить такий важкий час в нашій країні. Так, час дуже важкий. І нам дуже потрібна єдність, яка, зокрема, дається не тільки про нашу близькість до країни, де ми живемо, чиїми громадянами ми є. Я оперую таким поняттям, що я маю свою власну ідентичність особисту. Да? Вона полягає в тому, що я, по-перше, я український єврей з акцентом на слові «український». Тобто це ядро єврейське, а оболонка – форма українська. Це я ввів таке поняття. Воно тепер крутиться трошки, да? Що є, були совєтські євреї, потім стали євреї України в 90-ті роки, коли розпався Совєтський Союз. А тепер викристалізовується частина української політичної нації, громадянської нації. І ми, українські євреї, які ось є частиною цієї політичної. Так ось, нам важливо бути частиною цієї нації, хто б ми не були, якого походження національної, якої релігійної спрямовості, всі бути єдиними всі нації. До повної єдності нам ще далеко. Але нас повинно надихати те, що ми йдемо правильним шляхом. Кількість людей у цій політичній нації громадянській збільшується. Ми бачимо це по майданам, бачимо по волонтерам, бачимо це по тому, як пішли волонтери на фронт захищати Україну. Можливо, нас ще не так багато, як нам би хотілося. Я оперую назвою національного консенсусу. Угу. Коли 80% громадян будуть мати спільні уявлення, глибокі, укорінені поняття про минуле, сьогодні і майбутнє, тоді нам ніхто не страшно, ніяка Росія. Тепер нас менше ще, але ми йдемо туди. Нас було набагато менше, ніж зараз. Тепер нас вже, я думаю, 30% можливо. А ми йдемо до 80%. Нас вже досить багато, щоб зробити опір ворогу. Ми зупинили цього ворога і намагаємося його витіснити. Нам ще недостатньо сили, щоб перемогти швидко. Але хай буде повільно, але перемогти нам треба. І за це ми всі повинні молитися. Амінь. Амінь. Дуже дякую. Нехай Бог вас благословить іще раз. Всього вам найкращого. Дякую за таку цікаву розмову. І якщо буде ваша ласка колись ще відвідати нашу студію, я гадаю, у нас є багато про що поговорити. Хай вас Бог благословить, вашу родину, ваших дітей. Всього вам найкращого. Дякую. Дякую. Шановні глядачі, дякую за те, що в цей вечір ви були з нами. Нехай Бог вас благословить. Підписуйтесь на наш YouTube-канал «Новий християнський». Також ставайте партнерами телеканалу «Новий християнський». Всього вам найкращого.